музиканти, це дуже єднає країну. Я вважаю, нічого поганого немає в тому, що ми зараз будемо знати цих музикантів, і цих поетів, і цих художників. Ми їх не знаємо. Їх не показують телебачення. Телебачення показує політиків. А ми хочемо бачити мистецтво також. Там зальється сонце. А що ви мене запитали? Тут дуже час, швидко чат проходить, Анатолій. Власні шапки. Я б дуже хочу сказати, що люди почали вдягатися яскравіше. Перестала ходити в таких темних, розбавленому одязі темному. Воно красиво, коли такі яскраві. Як вас звати? Шрі-Ланка. І звідки ви? Як називається гурт? Остров приємних вібрацій Шрі-Ланка. Город Київ. Ось, дякуємо. Дякуємо за настрій. Шрі-Ланка. Сейчас еще одна песня для каждого. Егор Соболев и той Майдан сказал, чтобы...